На війну 45-річний Олександр Первак пішов добровольцем півроку тому, розповіла його сусідка Мар'яна. Їхні діти разом відвідували дитячий садок. Він проявляв себе як хороший батько. Я знала його тільки з хорошої сторони. І, на жаль, що так сталося. Ми будемо його пам'ятати завжди, і він буде для нас залишатися таким чуйним, добрим, яким він був. Знайома загиблого Тетяна каже, син Олександра найбільше змотивував його піти на захист держави. Ми зустрічалися на батьківських зборах, зустрічалися на святах, спілкувалися, приємно спілкувалися, ніколи не мали жодних конфліктів, і ми знаємо його тільки з цієї сторони і знаємо, як він мотивовано пішов захищати нашу батьківщину і наших дітей. До повномасштабного вторгнення разом із загиблим Олександром Анатолій працював 15 років. Ми разом працювали в сервісному цеху. Доброжитливий, людина, дуже приємна, хороший працівник. Що вам сказати, дуже хороша людина. За словами сусідки загиблого, в Олександра залишилась дружина та 12-річний син. Загинув воїн 5 червня у Донецькій області під час виконання бойових завдань. Поховали бійця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.